1360 кілометрів українськими дорогами подолала вантажівка з гуманітарною допомогою, аби дістатися Запоріжжя. Заповнили її на кордоні Румунії 1 квітня вночі, каже один із водіїв, житель Закарпаття Йосип. За його словами, в дорозі були 16 годин, і це було доволі виснажливо через численні блокпости. Хочу одно ще сказати, щоб, може, воно допоможе тим, хто робить такі грузи, щоб нас не мучили на постах. Дуже велике прохання до нашої влади, щоб вона прийняла такі рішення, щоб вони швидко, коректно перевіряли нас і відпускали. Бо ми вже не молоді. Мені 61 рік, і я сів за те, щоб допомогти тим людям, які дійсно потребують цієї допомоги. Дорога не близька, але коли розумієш, для чого це робиться, коли люди чекають на допомогу, тоді робити це гаразд легше. Я сам з Харкова, біженець. Ну, Україна – це мій дім. У вантажі 600 кілограмів ліків та 14 тонн їжі, каже секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. І це перша фура. Це у нас гуманітарна допомога від наших європейських партнерів з Італії, Румунії. Там люди, звичайні люди, громадяни, вони хочуть допомогти нам. І сьогодні ми зустрічаємо одну фуру, але кожним тижнем ми будемо зустрічати по одній фурі. І так взагалі 7 фур ми повинні зустрітися. Запоріжжя стало прихистком для багатьох біженців, тому цей гуманітарний груз дуже потрібен нам. І я ще раз хочу подякувати всім, хто має таке велике серце і допомагає нам в Запоріжжі та й взагалі всій Україні. За словами Анатолія Куртєва, цей вантаж залишиться у Запоріжжі. Розподілять його, зокрема, до лікарень міста та центрів надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Новини на Суспільному, Запоріжжя.